Я хочу перевозити товар цими землями. Чи знаєте ви Олександра Макленнона? Звичайно. Він багато років працював на мене. Вогонь! Сьогодні ми втратили ще одну людину. На одного менше не проблема. Проблема – це індіанці. Я хочу прокласти шлях до Атлантики для своїх овець. А для цього слід очистити цей острів. Він складе тобі компанію. Я не знаю чилійців, але знаю таких, як він. Наполовину індіанець, наполовину білий. Ніколи не знаєш, у кого він стрілятиме. Ти не білий. Я їх не люблю. Пропонують фунт стерлінгів за кожне вухо. Жахлива історія, в яку важко повірити. Ганебна. Поглянь на мене. З індіанцями неможливо домовитися. Вони не знають законів і не дотримуються слова. Поселенці. Хіба ці коники не милі? Я хочу познайомитися із сонатами. Сонати не розмовляють, пане Ракун'я.